Три пам'ятні дошки відомим діячам колишньої Чехословаччини днями урочисто встановили в Ужгороді. Ми відкриваємо сьогодні три дошки визначним чехам та словакам, життя котрих, до речі, було пов'язано з нашим краєм. Ну, наприклад, Гочар проєктував пошту нашу, пасаж Баті. Антонін Двожак, композитор, відомий, маємо вулицю і Антоніна Двожака в Ужгороді. Ну і на кінець словак, але таким чехословацькими поглядами, скажімо так, Йозеф Шафарик. І ми горді, що сім'ї Романових, Василь Роман і Вікторія Роман, котрі нам дали дозвіл зробити і спропагувати цю акцію саме в цьому регіоні, де є ці чехословацькі сліди. На відкриття приїхали партнери Закарпаття із Чехії та Словаччини. На мою думку, дуже важливо згадувати часи, коли Підкарпатська Русь і Словаччина входили в склад Чехословаччини. І згадати ті роки в історії, коли ми були єдиною державою. Ця акція нагадує нам цей момент. Є молодь, яка цікавиться історією, але таких людей мало. Думаю, кожен має знати історію батьківщини, тим паче під час війни. Дошки встановили у одному із готелів Ужгорода, який символічно розташований у кварталі Малої Праги. Відкриття пам'яток відбувалося з нагоди 106-ї річниці створення Чехословацької республіки.